Время новостей Донбасса. У студии Сергій Грунов. Вітаю вас. Дивіться сьогодні у випуску. На Донеччині рятувальникам передали нову техніку. Яку саме та де її використовуватимуть? Оформити субсидію реально через інтернет. Без будь-яких черг і спілкування з фахівцями. Як скористатися такою послугою? Завжди на зв'язку та в центрі подій, як рятуються від професійного вигоряння журналісти. Визволяти з-під завалів, діставати з потрощених автівок та гасити пожежі, допомагати рятувати буде нова техніка. Сьогодні її передали надзвичайникам на Донеччині, а згодом розподілять між гарнізонами області. Чим нове краще за старе, пожежники вже розповіли Марії Сергієвій. Ним можна тушити пожежі, як лісові пожежі, так і в екосистемах, так як стерня, суха трава. Дуже таке сучасне обладнання, і в попередніх автоцистернах такого не було. Це рятувальник Андрій говорить про нову машину, яку отримали надзвичайники. Чого лише вартий лафетний ствол? Це пристрій, із якого б'є вода. Він здатен гасити пожежу на ходу. А ще тут є улавлювач диму та багато іншої вкрай важливої начинки. Тепер ліквідувати лісові та степові пожежі буде легше, певен фахівець. Особливо, якщо води поблизу немає. Даний об'єм вивозу води в даній автоцистерні – це дуже гарно. Попередніх було 4-5 тонн, ці вже 8 тонн. Можна одною автоцистерною працювати довше і якісніше. Рятувальникам передали 3 пожежні мази. Також на Донеччину приїхали 2 машини, які після аварії допомагатимуть діставати постраждалих із потрощеного заліза. Ще отримали спецавтомобіль, який здатен визволити людей із-під завалів. Нова техніка оснащена й засобами безпеки для самих рятувальників. Це для газодимозахисників, які входять в задимлене середовище. Це сигналізатори нерухомого пристрою. Вони, коли рятувальник знаходиться у неподвижному стані, вони передають на планшет, передають інформацію, і його можна евакуювати. На закупівлю транспорту та нового спорядження витратили понад 40 мільйонів гривень. А це автоцистерна на 10 кубів. Корпус із нержавної сталі. Сюди за хвилину можна залити 600 літрів води. Це третя така машина в області. Її використовуватимуть, коли траплятиметься аварія на водоводі. Розвозитимуть питну воду населенню. Машину для перевезення питної води Донеччині презентували міжнародні партнери. За 4 роки ми отримали більше ніж 60 автомобілів. Це з міжнародними партнерами від Державної служби України. Всього на суму 220 мільйонів гривень отримано техніки. На сьогоднішній день в Донецькій області 53 підрозділи. Потреба ще складає близько 15-20 єдиниць техніки. Пожежно-рятувальну техніку розподілять між гарнізонами Маріуполя, Бахмута, Слов'янська, Лимана, Костянтинівки та Мангуша. Марія Сергієва, Максим Кривошенко, телеканал «Донбас». Субсидія онлайн. Оформити виплати можна за допомогою комп'ютера чи смартфона. Під час карантину така послуга набирає популярності. Що потрібно зробити, аби подати заяву через інтернет? Та як швидко її розглянуть, розкажуть мої колеги. Сплатити за комірне взимку пані Раїсі допомагає субсидія. Згадує, оформила виплати 2 роки тому. Як швидко зібрати необхідні довідки, підказали спеціалісти соцдепартаменту. Раніше договор, заявлення заключила і все, з роботи Джека принесла. Що я там проживаю, все. Я знаю, що внук оформляв, він справку з місця роботи приносив, і з місця життя, і все. Проте деякі українці розповідають, не усім швидко вдається оформити потрібні папери. Треба бумаги збирати, треба питання вирішувати, не знаю, неграмотно, хлопотно. Аби паперової тяганини було менше, у Департаменті соціального захисту почали приймати документи онлайн. На сайті Міністерства соцполітики запрацював відповідний сервіс. Там можна подати заяву. Для цього потрібен електронний підпис.
Вибираємо особистий ключ та вказуємо пароль захисту ключа. Заява з'явиться, якщо особа зайде, для заповнення. Заява та декларація. Усі дані миттєво опиняються у спеціаліста місцевого відділу. Якщо ж у формі будуть помилки, її доведеться відправити повторно. Якщо це онлайн, вона терміново, дуже швидко попадає до територіальних відділів по роботі з громадянами Департаменту соціального захисту населення та береться в роботу. Срок призначення субсидії до 5 днів. За цей термін спеціалісти зв'язуються з комунальниками. Якщо знайдуть великі борги, призначенні відмовлять. Заборгованість не повинна перевищувати 340 гривень за на оплату житлово-комунальних послуг. Донести, допрацювати документів, місячний строк реструктуризації заборгованості, погашення заборгованості. Або, якщо особа звернулася до суду, він надає рішення суду. Також незабаром подібна послуга з'явиться у порталі «Дія». Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». В Україні збільшилась вартість реєстрації нових авто. Чим дорожча машина, тим більша сума оподаткування. Як нараховуватимуть відсотки та через що новоспечені власники автівок платитимуть більше, у фахівців дізнавалась Олена Оспенська. Їжджу на автобусі і... По мені, це не дуже удобно. Сергію набридло бути пішоходом. Мріє про новеньку автівку. Предполагаю, машина стоїть півмільйона, вот, чорного цвіту. В ній є автомат, і мені це просто подобається. Однак від січня машини без пробігу реєструють за новою ціною. Поставити вперше на облік придбаний транспорт у сервісному центрі відтепер дорожче. Збільшення пов'язано з збільшенням прожиткового мінімуму. Відповідно, з 1 січня 2020 року, якщо вартість автомобіля не перевищує або дорівнює 374 550 гривень, сплачується 3%. Тобто, чим більша вартість авто, тим більша сума оподаткування, розповідають фахівці. Сплачують збір на обов'язкове державне пенсійне страхування. Крім випадків успадкування за законом та забезпечення автомобільно-легковими інвалідів. Якщо нова автівка коштує понад 658 300 гривень, то керманич має відрахувати вже 5% від її ціни. Олексій планує купити авто за 800 тисяч. Тоді перша реєстрація водієві стане в 40 тисяч гривень. Дуже дорого. У нас взагалі автомобілі намного дорожче стоять, ніж в Європі. В чому діло. Не знаю, з чим це зв'язано. Через значні податки та високу вартість на авторинках у попиті вживані машини, говорять водії. Пан Юрій їздить ще на копійці. Не всі живуть шикарно. Бушну брав, звісно. Нова машина стоїть... Очень хорошо, то така бушна там 5 лет, її сюди пригоняють, вона дешевле намного. Однак і купувати новий транспорт жителі менше не стали. А що бушна? Бушна взяв і ремонтує. Всім от машині бери і зразу ремонтує. За даними аналітичних центрів, лише в грудні власниками нових авто стали більше 9 тисяч водіїв. Найчастіше українці обирають машини французьких та японських виробників. Олена Успенська, Володимир Краснов, телеканал «Донбас». На Донеччині коронавірус діагностували ще в 48 хворих. Найбільше інфікованих виявили в Маріуполі. За інформацією очільника області Павла Кириленка, впродовж останніх кількох днів ковід забрав життя 10 жителів. На Луганщині позитивні ПЛР-тести отримали 56 занедужавших. Лідери з розповсюдження – Сєвєродонецьк. Не змогли побороти хворобу 5 пацієнтів. Вдвічі більше кисневих точок. Нині в лікарнях Маріуполя група «Медінвест» веде будівництво 345 додаткових. Коли закінчать роботи та скільки всього в місті буде ліжок із киснем для хворих на ковід, дивіться в наступному сюжеті. 9-та міська лікарня. Тут працює сучасна киснева станція майже на 200 балонів, які не потрібно міняти. За подачею кисню постійно стежать спеціалісти. У кожному контейнері кислородному знаходиться по 60 балонів. Кожен контейнер розрахований на окремий етаж. Четвертий, п'ятий і третій. От кожен етаж у нас відображений на пульті, де показується високе давлення кислорода і низьке, яке йде для дихання хворих. Нині в медзакладі 100 ліжок, підключених до кисню, розповідають спеціалісти.
В феврале будут установлены криобочки, в которые входит каждую бочку по 5 кубометров кислорода. Это очень много. И сейчас уже развели еще 90 точек в хирургическом корпусе. Где-то к концу февраля там производится ремонт полностью помещений, благодаря, опять же, городским властям и Мединвесту. Тож у лютому тут буде вже 200 кисневих точок. Також у планах встановити стаціонарний генератор, який при відключенні електроенергії вмикатиметься автоматично. Нині ж за пристроєм стежать вручну. З'являться додаткові місця з киснем в першій міській лікарні. Для цього там змонтують 3 рампи та ще на 2 збільшать кількість балонів. Было принято решение, например, в нашей больнице открыть еще дополнительно 190 точек кислорода для того, чтобы мы могли 190 человек дополнительно к тем 50, что уже есть, добавить и принимать наших жителей без ограничений, если в этом будет необходимость. Із початку пандемії на будівництво кисневої інфраструктури в 4 маріупольських лікарнях група Мединвест направила понад 26 мільйонів гривень. Ініціатива Рената Леонідовича, вона була важна і вона була своєрідна. І то, що одразу включився фонд, підключив бізнеси, не тільки Мединвест, всі бізнеси СКМ включились одразу ж в допомогу, це допомогло підготувати медицинську систему, взагалі нашу, к зустрічі з цією пандемією. И, безусловно, это спасло множество жизней, безусловно, это помогло нашим медикам пройти этот тяжелый этап. Додаткові кисневі рампи в 3 лікарнях обладнають уже у лютому. Усього ж у місті буде майже 700 кисневих точок для хворих на коронавірус. На це група Мединвест направила ще майже 35 мільйонів гривень. Анна Слюсарова, Артем Карабецький, телеканал «Донбас». Більше половини українців не готові вакцинуватися від коронавірусу, навіть якщо щеплення будуть безкоштовними. Епідеміологи наголошують, щеплення – єдиний шлях подолати пандемію. Про ефективність профілактичних заходів та про те, як знизити тривожність, якщо вже захворів на ковід, далі. Юлія перехворіла на ковід кілька місяців тому, та деякі симптоми і досі даються в знаки. Каже, не засмучуватися з цього приводу допомагає почуття гумору та розуміння, що ж насправді відбувається в організмі. Ясность и знания очень сильно снимают тревогу. Меня, например, очень сильно поддерживало то, что я очень хорошо вникла, как работает вирус, что с ним происходит, что по факту специфического лечения нет. Психотерапевтка за фахом, Юлія тепер знає про коронавірусну хворобу майже все. Єдине, що турбує – не хочеться хворіти повторно. Вакцинація – це нормальне дослідження не було, і, вроді би, як це панацея, було б круто, якщо б це працювало. Це тривожить цей питання. Вакцинація – єдиний спосіб зупинити пандемію, запевняють фахівці. Сьогодні у нас є проблематика в Україні – це не забезпечення вакцини, а сама вакцинація. І рівень вакцинації проти обов'язкових вакцин – це і поліомієліт, і дифтерія, кір – коливалась від 40 до 60% при нормативі 95%. Як результат, в країні зафіксовані випадки і поліомієліту, і дифтерії. А із захворюваності на кір Україна – європейський лідер. Сьогодні у нас будуть масові відмови від вакцинації проти коронавірусу. Але сьогодні це єдиний цивілізований шлях зниження агресивності епідемії. На запитання про ефективність вакцинації, локдауну та інших протиепідемічних заходів під час прямої трансляції відповів начальник управління Держпродспоживслужби у Києві Олег Рубан. Лайт-версія локдауну, але він ефективний, тому що у нас не йде поширення інфекції самоорганізованих колективів. Щотижня у межах проєкту фонда Ріната Ахметова «Спитаю лікаря» експерти-медики діляться своїм досвідом щодо лікування та профілактики коронавірусу. Фонд Ріната Ахметова і телеканал «Україна» продовжують проєкт «Запитаю лікаря». На сьогоднішній день учасниками ефіру стали 10 провідних фахівців української медицини. Проєкт загалом подивилися понад мільйон глядачів. Повну версію трансляції можна переглянути на сторінках фонду Ріната Ахметова в соціальних мережах. Это здорово, что это кто-то делает. Показывают живых людей, которые болеют, и кто-то объясняет, что делать. Это всегда... Всегда успокаивает и как-то дает какую-то опору. Это очень важно. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».
Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Завжди на зв'язку та в центрі події. Робота нон-стоп навіть у вихідні. Це про журналістів. У рубриці «Секрети рівноваги» ми продовжуємо цикл сюжетів про те, як уникнути професійного вигоряння. Які хобі мають телевізійники? Дивіться. Максим Грабовський. Він випусковий редактор одного з маріупольських телеканалів. Своїм головним хобі вважає музику. Хлопець грає у двох рок-групах. Жартує. Пандемія творчості не завадила. На початку січня зміг провести онлайн-концерт. Нещодавно в мого колеги з'явилося ще одне захоплення. Максим став уболівальником хокейного клубу «Маріуполь». Доводиться вболівати ось онлайн перед ноутбуком, але це все одно такі емоції, такий драйв. Ти розумієш, що це команда твого міста. Ти навіть дивлюся подекуди матчі інших команд, щоб знати, з ким ми маємо справу. Аби зняти стрес після напруженого дня, кореспондентка Анна Мальцева бере до рук фотоапарат. На її світлинах не тільки вулиці, природа та будинки, а й люди. Коли ти її фотографуєш, вона тобі дарує якісь емоції. Це те, що накопилося, якийсь негатив, якихось там проблем, ти просто їх вже не пам'ятаєш. Ти думаєш саме про цю фотографію, саме про цю світлину, і ти бачиш, як в ній якась проходить історія, і ти вже живеш цією світлиною. Чи не кожного вечора до фітнес-центру? Так я відволікаюся від інтерв'ю та зйомок. А ще вихідними я люблю гуляти біля моря. Беру з собою гарний настрій та йду мріяти. Саме це допомагає мені переключитися від робочих буднів. Психологи ж наголошують, професії, де потрібно постійно спілкуватися з людьми, у переліку з найстресовіших. Тому під час розмови спеціалісти радять використовувати один із прийомів. Вы задаете вопрос, вы не знаете, какая будет реакция. Представьте, что между вами и между этим человеком водопад. Вот просто, знаете, такая стена. Вот вы его видите, слышите, вы выполняете свою работу, но вы не берете на себя его энергетику. Переключаться на свое любимое хобби. Знаете, со своей любимой работы переключиться на свое любимое хобби. А якщо спорт – це робота, наступного разу героями нашого сюжету будуть спортсмени, як готуються до змагань, живуть за жорстким графіком і що допомагає не вигоряти, розповімо. Валерія Семічихіна, Володимир Бозубляков, телеканал «Донбас». Коли історія у кожному сантиметрі. В'ячеслав Долженко з Маріуполя збирає старовинні речі. Серед експонатів австрійське піаніно, німецькі каски та різноманітні інструменти. Чи планує розширювати колекцію мисливець за скарбами та де їх знаходить? На екскурсію до незвичайного музею потрапив Максим Чумак. Старовинний паркан, піддашок з купецького дому та бордюр, якому понад 150 років. У цьому будинку можна знайти справжнє сховище маріупольської давнини. А починається воно з вулиці. Біля входу частина фундаменту зруйнованого храму. Побачити, якою була споруда, можна лише на архівних світлинах. Та ще більше цікавинок у підвалі будинку. В'ячеслав Долженко збирав усе це за 20 років. Експонати з різних епох. Який був у колекції першим, чоловік і не згадає. Проте закарбувалося, як приводив це місце до ладу. Тут раніше була котельня. Дом отаплювався вуглем. Ну, потім зробили газовую котельную напротив, и она десятилетиями здесь стояла. Здесь страшное дело было. Тут было по пояс залито канализацией. Тут лазили крыси. Ковані лави, саморобні столи та барна стійка, безліч радіоприймачів та інструментів для атмосфери. Дещо знаходив на звалищах, інше дарували друзі. А зараз, вроді, один там, ну, от яйця у нього беру, він говорить, Славик, вроді,
Там у кого-то в селе есть колесо. Если есть, я обязательно тебе его привезу. Но телеги, вот это деревянное, оно должно быть здоровое. Я хочу люстру сделать. Может, в том зале люстру, ну, на цепях. Кожна річ тут має свою історію, тож іноді колекціонер влаштовує для охочих екскурсії. Каже, домовляються зазвичай через знайомих. Грошей за враження пан В'ячеслав не бере, проте шуткує. Деякі плани щодо монетизації має. Прийде час, він буде стояти патефон, я буду його заводити, і за кожну пісню ви мені по червонцю будете платити. Пластинок у мене цих, я вже їх натягав, у мене такі стопки цих пластинок. Окрім підвалу, пан В'ячеслав облаштував подвір'я. Вирощує квіти та фруктові дерева. Чоловік самотужки привозив тачкою гранітні плити та домовлявся про чорнозем. Також тут встановив водограй. Це фонтан робив Манухін, 89-й рік. Председатель ісполкома Сігіда заказала два фонтани. Вони повинні були стояти около універмага. Совєтський Союз рухнув, у Манухіна вони залишились вдома. Він дом, коли продавав, коротше, я один фонтан у нього забрав, з 23-го припер. Хоч музей і приватний, та майже завжди закритий, двері відчиняються для кожного. Головне – домовитись із власником заздалегідь. Максим Чумак, Євген Бачив, телеканал «Донбас». На цьому наш випуск підійшов до завершення. Дякуємо за увагу. Бережіть себе.